Це міст через річку Інгул. Він – частина траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Сергій Романов – водій маршрутки номер 106 Миколаїв-Зайчевське. Через міст їздять щодня. Говорить, через щілину, яка утворилася у споруді, на дорозі створюються аварійні ситуації. Там така тріщина, ви самі бачили. Там така щілина, ви самі бачили, сантиметрів 15 просвіт, видно річку. Та це взагалі, призупиняєшся позаду, якщо фура їде завантажена, то мені таке розповідають, їм важко зупинитись, а я з людьми їду. А якщо я стрибаю через щілину, то ресори через день треба замінювати. За мостом – дачне товариство. Аби потрапити туди, люди користуються мостом. Дуже поганий стан мосту, тому що такі машини їздять. Подивіться, я особисто побоююсь, що колись це відбудеться. Ой, дуже поганий стан. Його кожного року там дірочки заклеюють, а за 2-3 місяці вони знову відпадають. І знову ось так машини їздять, об'їжджають. Погано. Міст побудували у 1984 році. Зараз інтенсивність руху понад 10 тисяч одиниць транспорту на добу. Половина – великовантажні автомобілі. Цифри озвучив виконуючий обов'язки начальника з виробничої діяльності Служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайло Ганич. Капітальних ремонтів зазначеної штучної споруди не проводилися. У 2006 році проводились ремонтні роботи з відновлення деформаційних швів. Зазначена споруда, деформаційний шов, знаходиться між плитами прогінних будов. І захищає від поверхневих вод, які можуть впливати на стан захисного шару бетону як прольоту, так і ригелів опор мостів. Михайло Ганич говорить, востаннє деформаційні шви відновлювали у 2006 році. Тоді ж укладали і нове покриття дорожнього полотна. 3 роки тому споруду обстежували. За результатами обстеження 2015 року міст працездатний. Висновки робив Миколаївський інженеринговий центр, розташований в місті Миколаїв. Вони робили обстеження як самої прогонної будови, підходів до мосту, мостового полотна, так і підводної частини опор. По підводної частині опор недоліків немає. Михайло Ганич говорить, міст не в аварійному стані, але щілину, яка утворилась на ньому, усувати треба. Служба автомобільних доріг визначилась з підрядником і за тиждень мають розпочати ремонтні роботи. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.